В нас є ще одна робоча група, яка була створена трошки раніше за експертну. Вона якраз займається сприятливим інвестиційним кліматом, розвитком медіа, індустрії преси в Україні. Нею займається Олексій Погорєлов. Я прошу вас до слова. Добрий день, колеги. В нас в цьому пункті порядку денного є три питання. Я по першому питанню буду інформувати вас. Значить, питання стосується розповсюдження преси. Із нашого попередньої зустрічі робочої групи багато води втекло. Да? Є додаткові важливі позиції, на які я хочу звернути вашу увагу, і хочу наголосити, що вони на робочій групі не обговорювались, бо не було в нас ще зустрічі. Це питання стосується, тобто нове питання стосується Укрпошти і законопроекту, який був поширений перед Новим роком. В принципі, цей законопроект потенційно небезпечний тим, що буде в Україні знищена взагалі передплата як така. Небезпека полягає в тому, що перед Укрпоштою поставлено завдання вийти на беззбиткову роботу, і доставляння преси – це одне з джерел збитків Укрпошти. Тому що є пільга, передбачена законом про соціальний захист журналістів, і яка регламентує максимальну націнку, яку може робити пошта на передплаті. З іншого боку, є дотаційні напрямки, тобто збиткові для пошти напрямки, це доставка преси в віддалені точки, куди зрозуміло і логічно, що вартість доставки передплати є високою. Там, коли їде одна, дві, три примірники газети щодня до якогось віддаленого там населеного пункту, це реально вартує грошей. І тому ці нарікання і спілки журналістів, і видавців про те, що щоденна преса в Україні щоденно не доставляється, мають місце, і Укрпошта підтверджує, що так дійсно, і каже, що ніхто крім нас все одно не зробить це. Але загроза полягає в тому, що для того, щоб вийти зараз на беззбиткову роботу, або тарифи на доставку передплати будуть реально високими, не 30-40 копійок, як зараз на копії, а і 10 гривень може бути. І якщо деякі газети мають передплатну вартість на рік 12 гривень, то при вартості доставки номеру 12 гривень, 10 гривень, це зрозуміло, що це смерть передплаті. Тому я хочу просто зараз, для того, щоб не займати багато часу, це була ілюстрація, да? В чому полягає проблема? Проблема полягає в тому, що пошта і будь-який інший оператор передплати заробляє на передплаті у великих містах, де собівартість невелика, і втрачає гроші на передплаті у населених пунктах, яких в Україні багато. І якщо ми кажемо про те, що ми прийдемо до реальної вартості, то це має бути, скоріш за все, субсидування, тобто зароблених грошей у великих містах, дотування доставки до віддалених місць, що в принципі може бути. Але поки що дискусії із заступником міністра інфраструктури, із керівництвом Укрпошти поки що не дозволяють казати, що ми рішення знайшли. І тому ця потенційна небезпека того, що інститут передплати взагалі буде ліквідований як клас, існує. І я звертаю вашу увагу на те, що там прошу підтримати дві позиції. Перше, про те, що інститут передплати в Україні потрібно зберегти принаймні на найближчий рік-два, бо без цього преса вмре раніше, друкована раніше, ніж вона може вмерти, враховуючи Революція. світові тенденції. Так? Тобто ми можемо в Україні своїми руками її похоронити на рік, на два раніше. Виключно за рахунок того, що знищиться інститут передплати. Теза номер два полягає в неприпустимості монополії, бо одне з рішень, що створюється монополія абсолютна на доставку будь-яку друкованих видань. Що таке будь-яка доставка? Мається на увазі, купила мережа, чи там людина оформила передплату у редакції. Редакція не може тій людині доставляти передплату, це має робити виключно Укрпошта. І в тому проєкті закону, як ми його читали, прописано, що навіть якщо мережа розповсюдження роздрібна в кіоски, про які я скажу зараз, між кіосками возить газети, то це вона також не має робити, тому що і на це є монополія. Це позиції поки зараз в процесі обговорення. Тому ми кажемо про те, що перша теза – потрібно зберегти інститут передплати і знайти для того рішення. Друге, що неприпустимо робити монополію, бо це прямі ризики для свободи слова. Будь-хто по велінію може будь-яку газету, якщо є монополія, будь-яка газета, будь-який номер може бути недоставлений. Це суттєві ризики, якщо існує монополія. Я не кажу вже про ціну. Тому що монополія створюється, потім ціна змінюється. Тому ці дві тези є важливими. Я наголошую вашу увагу на те, що ми маємо певним чином на це прореагувати і слідкувати
за тим, як йдуть переговори і шукаються рішення. З цього я почав чому? Тому що Укрпошта, окрім передплати, це близько 14 точок по всій Україні, поштових відділень. 14 поштових відділень – це, в принципі, до певної міри точки, де здійснюється роздрібна торгівля пресою. Свіжі дані Держкомтелерадіо станом на 27 березня про кількість кіосків з продажу друкованих ЗМІ. Є норматив, згідно з постановою Кабінету міністрів від 23 вересня 2009 року, яким встановлена мінімальна кількість точок продажу. Я порахував сьогодні власноручно, якщо з цього документу виходити, ми маємо мати в Україні 30 196 точок, мінімум. По факту їх є 7622, тобто 25%. Це кількість кіосків відповідно до постанови Кабміну. Найгірші в нас області Вінницька, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Харківська, Чернівецька і Чернігівська, де майже в 10 раз менше, ніж потрібно. В переможцях, в плюсах у нас Миколаївська, Херсонська і Київ. Київ – це… Ну, і ще одна тенденція в тому, що, звісно, у великих містах кількість роздрібних точок є більшою, ніж мінімальна, а дуже багато сіл, де взагалі нема жодної точки, навіть якщо вони мають бути встановлені. Тому ці 14 точок Укрпошти, 14 тисяч, вирішують частково проблему, по-перше, мінімального забезпечення, по-друге, малих міст. І якби Укрпошта нормально працювала з роздрібним продажем преси, то це був би і дохід для пошти, і це було б забезпечення населення України доступом, вільним доступом до вільних ЗМІ, реформованих і ще не реформованих. Будь ласка, в мене уточнююче просто питання. Так. Я просто бачила цей звіт Держкомтелерадіо, який, власне, звітувало вам по точках. Я правильно розумію, що ви провели альтернативну перевірку, яка виявила, власне, 25%? Ні, я взяв дані Держкомтелерадіо і просто колонку номер 3 порахував, бо не було її. Я зрозуміла. Колонка номер 4 да. була, а 3 не було. Зрозуміла тепер. Це дані Держкомтелерадіо. Ця статистика до чого йде? Тобто, що ми… Декілька людей мене просили: Олексій, а що ми реально маємо? От це ми реально маємо. Які є прогнози, якщо ми будемо працювати з кіосками, що ми можемо змінити? Експертна оцінка, яку ми просили видавців дати нам, що буде, якщо кіоскам буде легше, свідчить про те, що ми можемо збільшити в Україні на 30-35% кількість обсяги продажу преси. І це призведе до 10-15% збільшення податкових відрахувань видавничих компаній, власне, від того, що будуть продавати більше преси. Це експертний прогноз, це експерти, ну, наші, тобто це наші дані. Тепер статус, що, до чого ми дійшли. На останній робочій групі, по-перше, ми озвучили цей прогноз, бо цей прогноз у нас датований 15 березня. По-друге, ми домовилися про те, що ми запрошуємо представників місцевої влади, в першу чергу Київської міської держадміністрації, увійти до нашої робочої групи і надати експертизу. Власне, що можна зробити, що не можна зробити, яким чином це зробити. Наскільки я знаю, офіційний лист за підписом пана Кордіновича надісланий, але відповіді поки що немає. Тобто представника КМДА до робочої групи поки ми не отримали. Ну, враховуючи сніг, відставки і таке інше. Сподіваюся, що отримаємо там на наступному, може на цьому тижні. І тоді наступним кроком підемо далі. Бо можу попросити, якщо маємо ще там пару хвилин Олександра, він розкаже, і якщо цікаво, звісно, да? Бо це професійна така розмова. Є методики, в кожному місті своя, яким чином відкриваються торгові точки, яким чином вони зносяться чи не зносяться. І ми промалювали у квадратиках, що є по Києву, скільки де грошей, часу треба. І зараз збираємо по інших великих містах, і до кінця цього тижня зберемо Харків, Одеса, ще там пару міст. Будемо мати ще по великим містам бачення, як воно відрізняється. Після цього ми виходимо на нараду з представником КМДА і дивимося, що можна зробити по Києву і по іншим містам. Тобто, і такі наші наступні кроки. Скажіть, яка вам допомога потрібна в цьому контексті? Ну, тут поки ніякої, якщо ви можете пришвидшити призначення от через два будинки, то пришвидшіть, будь ласка, тому що ми чекаємо. Якщо ні, ну поки ні. І підтримка по Укрпошті, тому що важко йдуть переговори. Хоча задіяний особисто пан Єфімінко, ну важко.
По Укрпошті спробуємо допомогти. Мене таке прохання, чи можна тоді по Укрпошті, от власне, цю конфігурацію це прописати? От власне ці пропозиції, які ви тільки що сказали, ми так само розійшлемо по учасникам, проголосуємо листом і тоді, можливо, зробимо або звернення. Ну, я думаю, що звернення, так? Так як завжди ми робили. Минулого разу ми робили так само звернення ініціативу. Так? Дякую. Чи є ще хтось, хто хоче з цього приводу? Прошу. Якщо можна, просто по кіоскам. Я знаю, що на, мені здається, позаминулому засіданні Комітету Верховної Ради з питань свободи слова розглядалося якраз питання щодо знищення мережі кіосків по розповсюдженню преси в місті Кривому Розі. І якраз тоді депутати, народні депутати відзначали, що просто міська влада, вона не йшла не те, що на діалог, вона просто не виходила на зв'язок. От і все, ніяких пояснень дій, там нічого, не на запити народних депутатів, нічого цього не відбувалося. Тому, можливо, просто в цьому питанні можна було б це зробити, от ми це пропонували в 2010 році, щоб це було або як там соціальна послуга, там обов'язково універсальна. Але тоді Укрпошта казала, що це значно одразу здорожчує, і тому ми відмовилися від цих пропозицій. Але, в принципі, щось, що буде дійсно обов'язковим, тому що ми прекрасно розуміємо, що доставку преси, неприбуткову доставку преси в ці райони не буде здійснювати жодна приватна компанія. Тому це має бути все одно функція держави. Да? Все, що таке соціальна направленість. І, звичайно, тут має бути більше слова Кабінету міністрів. У 2010 році це було доручення прем'єр-міністра Азарова. Маємо сказати, що воно досі не виконано. Ані щодо встановлення в Укрпошті реальної собівартості на доставку. Це ніколи не було не перевірено, не зроблено, не доведено взагалі, нікому ніколи не показано. Яка ж реальна собівартість доставки? От, це перше. І друге питання – це встановлення цих справедливих тарифів. Тому що зараз вони виходять з того, що у них от є якісь там загальні прибутки, да, і є загальні збитки. І чомусь збитки – це саме доставка. Чому? От просто голослівні твердження, більше нічого. Тому я думаю, що тут допомога Кабінету міністрів обов'язково потрібна. І те, що стосується Укрпошти, і те, що стосується якихось єдиних рекомендацій для місцевої влади по цих мережах кіосків, по виділенню землі. Тому що це питання не вирішується. І зараз, наприклад, в Кривому Розі розглядалося питання, що там, де були знесені кіоски, альтернативної, так би мовити, приватної мережі, встановлюються кіоски іншої приватної компанії. І на них під них виділяються земельні ділянки, укладаються договори оренди цієї земельної ділянки. Тому я думаю, що тут якраз допомога Кабінету міністрів дуже потрібна. По кожній окремій міській раді це нереально буде зробити. Вийшов Олександр Крудинович, у нього якась дуже важлива була нарада наступна, але ми відійшлемо відповідно саму стенограму цієї того, що ви сказали. Але крім цього, в нас ще є тут Сергій з Кабміну. Я думаю, що власне спрацює ця інформаційна частина. Прошу, ви ще щось хотіли сказати, да? Хотів сказати, що ми як те, що ми робимо по кіоскам, ми якраз зробимо типову процедуру по встановленню кіосків, і одна з тез, що знесення кіосків має відбуватись виключно за рішенням суду. Саме для того, щоб унормувати це по Україні. Тобто, щоб були єдині правила по Україні, незалежно від кожної міської чи районної. По Києву не гірша ситуація, ніж по Кривому Рогу. І знесеннями, і замінами. І працюємо над цим питанням. По підключенню до Кабінету міністрів, ми тоді окремо, можливо, тоді ще поговоримо з паном Сергієм, як можемо ще активізувати цю роботу, і відповідно, як можна тоді включити відповідно наше управління комунікації. Можливо, так само допоможемо в цьому. У нас була тут, я не пам'ятаю, мене поправить пан Налівайко нарада, коли був прем'єр-міністр, і питання по кіоскам я піднімав. Так. І першим було доручення прем'єр-міністра стосовно перевірки, скільки ж їх є, от ми маємо результати. Фактично, да? Таким чином є сподівання, що буде другий крок. Тому що ми за цифрами ми бачимо, що цифри свідчать про те, якою є ситуація. Відповідно, має бути наступний крок.
У нас якраз тут є присутній керівник управління з комунікацій. Чи можете взяти це просто на контроль? Ми тоді будемо відстежувати, коли нам потрібно буде включитися, власне, з нашого будинку. В нас є ще одне питання, так, яке стосується, власне, роботи цієї робочої групи. Це є звернення до центральних органів виконавчої влади та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення стосовно прискорення законодавчого регулювання розміру ліцензійного збору за продовження ліцензії за аналогове мовлення, а також щодо розвитку місцевого телебачення. Ці листи звернення є, власне, в цих папках матеріалах. Я прошу, відповідно, подивитися на них, визначитися всіх членів з, я маю на увазі, робочої групи. Якщо будуть якісь зауваження, то так само їх вислати протягом, наприклад, наступного тижня, оскільки, я так розумію, що там ситуація так само доволі гаряча. Хто буде говорити з цього приводу? Ви чи ви? Окей. Прошу. Ви знаєте, ще надсилала проєкт, а він був дещо доопрацьований учасниками, наскільки я розумію, робочої групи. Тут включені два додаткових аргументи. А в принципі, ну, нічого такого принципового в листі не змінилося. Я б, чесно кажучи, рекомендувала все ж таки свою первинну редакцію, тому що з огляду на те, хоча ці аргументи є абсолютно правильними, вони не дуже пов'язані саме з ситуацією з місцевими мультиплексами. Тобто це аргументи, які пов'язані з ситуацією з цифровим мовленням в цілому, і це вони дуже правильно вказують на недоліки цієї ситуації, але ці недоліки, на жаль, власне, створення місцевих мультиплексів не дуже вирішуються, лише частково. Тим не менш, це не є принциповим зауваженням, тобто, якщо робоча група підтримує ось такі редакції, ми наполягатимемо на первинному тексті. Ну і ситуація дійсно дуже термінова, тому що ми звернулися до Національної ради вперше ще рік тому з пропозицією щодо створення, вона була включена до плану розвитку, і з того часу, ну, так як ми очікували, нічого не зроблено, тобто рік вже майже пройшов і жодних рухів немає. Дякую. Я пропоную повернутися до редакції автора, якщо вже є така позиція, підтримати її, і якщо не заперечуєте, підписати і звернутися до Національної ради. Проблема є і потрібно вирішувати, і чим швидше, тим буде краще. У мене є тоді пропозиція така, чи можемо вислати тоді учасникам робочої групи? Ці два варіанти і просто провести голосування. У мене тоді я звертаюся, власне, до учасників, які голосують. Будь ласка, давайте визначимося, що ми це зробимо протягом тижня, для того, щоб, власне, не затягувати оці строки. Прошу, пані Катю. Всім нам відомо, як телеглядачам, що Україна скоро переходить на цифрове мовлення повністю. Тобто Україна вже почала процес переходу на цифрове мовлення. Що це означає зараз для телекомпаній? Телекомпанії поки що ще мовлять в аналоговому мовленні, всюди відповідно, де мають ліцензії. В принципі, так само мовлять в цифровому мовленні, дякуючи Держкомтелерадіо, уряду, і глядачі вже отримують цифрові декодери і відповідно мають змогу приймати або аналоговий, або цифровий сигнал. Але Нацрада видає ліцензії не, ну, щомісяця, і в принципі не на місяць, а на певну, якби, ну, на певний кількість років, наприклад, 10 років. Відповідно, зараз ті телекомпанії, у яких закінчуються і закінчились вже ліцензії на аналогове мовлення, отримують продовження ліцензії на 10 років. Хоча у 2015 році Україна повинна повністю завершити перехід на цифрове мовлення. І повинні сплатити збір, що вимірюється в мільйонах гривень, відповідно, за повну кількість років аналогового мовлення, що по факту його не буде існувати. Ну, ця колізія неможливо вирішити, скажімо, ну, простим ефектним шляхом, як це вирішилось в інших країнах, там просто прийняти закон. Але ми можемо просити вас підтримати, власне, проект положення, яке вже розглянуло більшість, ну, пройшло якби більшість процедур необхідних законодавчих, про 70% знижку на, скажімо, 10-15 років ліцензійного збору для тих компаній, які зараз отримують відповідно продовження ліцензії. І чому 70% знижка, тобто 10 років, ми розуміємо, зараз 13-й рік, чи, ну, 14-й, в 15-му остаточно повинен завершитись цей перехід, тобто ця цифра, в принципі, погоджена з Національною радою, підтримана Держкомтелерадіо, і велика подяка і Держкомтелерадіо за те, що вони сприяли проходженню цього проєкту, і велика подяка уряду за те, що зрозуміли, якби, в чому ситуація. Тому лишився останній півкрока, Мін'юст, і остаточне затвердження
затвердження рішення Кабміном, тому лист, власне, від робочої групи, він допоможе Кабміну усвідомити, що ця проблема правда актуальна. Дякую. Тобто, я так розумію, у нас є два листи, так? І я тоді звертаюся повторно з тим самим текстом до всіх учасників. Будь ласка, проглянути, визначитися і протягом максимум тижня бажано проголосувати так, щоб відповідно не затягувати це рішення. Там просто другий лист дуже простий, те, що стосується індустріального телевізійного комітету, то просто підтримати, щоб дати цю знижку 70%. Це правда, це технічна історія для того, щоб підтримати від імені міжвідомчої робочої групи, мені потрібна згода усіх членів. Тому це така. Прошу визначитися і сказати письмово, що ви підтримуєте або відповідно не підтримуєте. Дякую. Їдемо далі. У нас часу мало. Переходимо до звернень. Перепрошую, чи є ще якісь запитання, пропозиції до цього пункту? Ні.